Автори першого віньківця муралу ставлять свої автографи під 120-метровою роботою на стіні гаража Центру соціального обслуговування. Мурал малювали діти різного віку з різних навчальних закладів селища. Восьмирічна Настя Матковська каже: «Я хотіла малювати яскраві квіти, щоб коли люди їхали чи йшли, щоб вони надихалися яскравістю цим і були завжди радісні». За словами 11-річної Міри Стецюк, ця стіна – перше, що бачать люди, коли в'їжджають в селище. «Вона була сіра. Ми коли малювали, нам всі зупинялися. Ми навіть не знали людей, вони нам махали, показували клас, пібікали». Настя Кулакова каже, щодня приходила сюди після уроків. Каже, малювали акриловими фарбами, які не вигорають. Яскравими, різними, та вони надихають, щоб скоріше закінчилась війна. На стінописі щасливі діти і звірі, дорослі, яким голуб несе оливкову гілку, сповіщаючи про мир, а всіх разом потяг везе до перемоги. Міра розповідає, малювала небо, повітряну кулю, тварин, риб і квіти яскравими фарбами, щоб усім було веселіше. Я хочу, щоб люди бачили і вони розуміли, що життя – це саме найголовніше, щоб завжди було щастя. І мир в Україні панував. Із дітьми працювали дві художниці з Києва – Катерина та Дарія. Я насамперед дуже ціную не просто мистецькі проекти, а соціально-мистецькі, там, де є соціальна складова. І тут вона дуже яскрава. Смисл у тому, щоб діти відчули свою причетність до чогось великого і здружилися між собою, навіть якщо до цього вони не спілкувалися. Це наша найголовніша місія тут. Директорка Центру соціальних послуг Марія Кубрицька каже, художниці з дітьми втілили її давню мрію – перетворити сіру стіну гаража на арт-стріт-об'єкт. «Дуже я хвилювалася, тому що це була мрія моя написати цього мурала тут, іменно на цій стіні. А дітки, які раді. Дітки щодня бігли прямо з усмішкою на обличчі і малювали». Проєкт підтримує та фінансує Організація Об'єднаних Націй, а реалізовує благодійний фонд «Рокада», розповідає його регіональна координаторка в області Тетяна Сич. На запитання, скільки коштувало створити стінопис завдовжки 30 метрів та заввишки 4, відповідає: «Це благодійний проєкт, так, ми не говоримо зараз про гроші, про фінанси, тому що головне, що цей проєкт є реалізований, головне, що в дітей сяяли очі». За її словами, створення муралу за гроші міжнародної організації хотіли не тільки у Віньківцях. 12 громад області подали свої заявки на участь, одну вибирали на конкурсній основі. «Ми враховували і площу, і розмір, і висоту, і стан стіни для того, щоб цей мурал можна було реалізувати. Визначили, що саме Віньковецька громада найбільше за критеріями підходить для реалізації цього проекту». Художниця Катерина каже, розмалювали стіну за дитячими ескізами за тиждень, що дуже швидко, бо працювали всі на підйомі. Використали десь 60 літрів акрилових фарб. А що вибір впав саме на Віньківці, вважає справедливим. «В цьому місті ще нема муралів. Да? Там десь вибрати там Київ чи, наприклад, Львів, там багато муралів. Це, ну, ще плюс один. Да? А хотілося вибрати таке місце, де діти не мають так можливості прийняти участь в якісь такі цікаві акції». Тетяна Сич каже, проєкт поширюється лише на дві області України. Хмельницьку і Тернопільську. І Віньківці – єдиний населений пункт, де його реалізували. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.